От ви знаєте, Інна, тут цікаво, що як виріс над собою пан Корнієнко, що тепер про сосну не говорять, він вже більш так дипломатично висловлюється з цього приводу. Інше питання, хто так не пише, кіньте камінь, як то кажуть. А інше, про що це може свідчити, що навіть власні колеги по роботі зливаються потім журналістам? Ми зараз бачимо, хто сидить в Верховній Раді. Без амбіцій. Люди без політичних амбіцій. І це було очевидно, коли людина собі дозволяє таке писати. Це як товар. Це хороший, відкрито. Він навіть не боїться цього, ви бачите? Відкритий чат людина пише. Так, фахова оцінка дуже короткою, по суті, так? Так. Я думаю, що це люди, просто виконавці, які зайшли один раз в політику. І я думаю, це все. Їхній празник закінчиться. Тобто, я думаю, це люди, які не перспективні зовсім, тому що вони виконавці. Це як товар. Ви бачите, він говорить, того треба, того не треба. Дуже шкода, що в нас така політика. Тому що я ще раз вам хочу сказати, що в 8-му скликанні такого не було. Так, були кнопкодави. Таких кнопкодави, як зараз ми бачимо, такого не було. Це абсурд. Нема політичної культури. По-перше, то вони б'ються, то вони кричать, тепер вони пишуть в чат. І тому в нас така неякісна політика. Ще раніше вони говорили про те, що лава запасних не така велика. Ми ж пам'ятаємо, як взагалі створювався перший уряд, що дуже довго знаходили людей, які можуть потягнути цю професію. А потім ми бачимо, що зміни. І не така вже не маленька в них ця лава запасних. Інше питання, наскільки ця лава запасних від якихось плюс-мінус професійних людей не змінюється на абсолютно лояльних, враховуючи те, що було написано Корнієнком. Дивіться, їм не треба люди, які мають свої політичні амбіції. Вони їх, бачите, у них зразу тушать цей пожар. Їм треба лояльні люди, які будуть те робити за указкою Офісу Президента. Такі люди їм потрібні. Ми бачимо, що в нас реально кадрова політика дуже низька. І це видно. По законам нашим. Зараз от йде тема, яка дуже мене, наприклад, тривожить, що спікер парламенту його хочуть вбрати. Як це вбрати? Людина, яка дуже багато робить, вона виконує свої функції. Де вони візьмуть другу людину, яка замінить якісного політика? Говорить про те, що, можливо, це буде і сам пан Стефанчук. Стефанчук, він не проти, і, в принципі, він достатньо фахово підготовлена людина. Я поважаю Разумкова, тому що він вміє комуніцирувати між фракціями і робить дуже гарно і якісно свою роботу. Тобто ви тут думаєте, що теж питання лояльності? Лояльності, тому що ті люди, які не попадають під лояльність, вони не цікаві їм. Гібкості немає, розумієте? І саме з цим буде пов'язана зміна можливих посад в уряді, так? Це також буде. А як от цікаво, все ж таки, наслідки, які очікують ті, хто будуть змінювати зараз міністерські крісла? Вони очікують лояльних, але бездіяльних? То тоді на що розраховують, які зміни саме всередині країни? Чим вони будуть пояснювати відсутність результатів, які були зараз, тим, що будуть ще менше за нових? Лояльних, але не таких професійних? Вони не думають. Якщо це є критерії їх відбору? Вони не думають про те, що буде з нашої держави завтра. Вони готуються на вибори. Вони з одних виборів пригують на другі вибори. От я бачу таку картину. Так в тому же сенс. Вони для того, щоб залишитися в політиці, мають принаймні хоч щось показати. Якщо вони змінюють людей нелояльних, але розуміючи хоч щось в тій посаді і в тій галузі, де вони зараз знаходяться, на людей, які, можливо, не розуміють взагалі нічого, але вони будуть виконувати які певні вказівки, то на який результат вони розраховують, що вони людям будуть показувати? Чи це будуть знову піар-проекти якісь, я не знаю, на кшталт? В них все время піар-проекти, вони забувають, що у мене. Тому в них все время йдуть піар-проекти. І вони нічим хорошим не закінчуються. Даже от як ми з вами повернемося 30 років незалежності України. То ж саме, всі проекти були, змішались в кучу коні люди. Тобто, якщо розложити це по піару, то це дуже неефективно було, тому що 5 проєктів совмісно, а найважливіший такий проєкт, як Кримська платформа, дуже важливий проєкт, тобто саме треба було добре провести переговори. І там були люди з низьким іміджем. Там були зами, тобто не було першої верхушки. Це теж о чому-то говорить, о многом. Плюс те, що ми запам'ятали, те, що я запам'ятала, і кожен третій, наразі, людина, коли біжала дівчинка зі сльозами, всі інші проєкти, вони пішли в пропасть. Тобто вони зробили всього багато, вроді все красиво, але в холодильниках все пусто.
и платежки пришли, и в холодильник положили пустую платежку. Все, вот это вся политика, вот это вся палитра. Дивіться, реалії житті. Дивіться, але от ви як фахівець це оцінюєте? А ми сьогодні от перед вами був Микола Катеринчук і говорили про те ж саме, а я йому опонувала в тому, що ну, за опитуваннями останніми і за тим, що люди так чи інакше не виходять, не якось не проявляють свою ініціативу, не тиснуть там масово, як ну, колись було. Так? Ну, просто це говорить про те, що люди втомилися, вони спостерігаються як шоу, чи просто ну, ще не допекло, ви кажете, що от бачите, ну, нічого не відбувається. Можливо, відбувається, можливо, це ми як фахівці не бачимо, а люди відчувають на собі зміни? Ну, у нас ще з 23-го ми видимо жовта зона, у нас постійно що приходить? Локдауни. Тільки починається якась-то ільяна забастовка, або мітинг, у нас об'являють, що офіс президента? Локдаун. Всі ми одразу хворі. Все. І люди, звісно, люди не виходять на мітинги. Не потому что они не хотят, потому что нельзя, есть запрет для всех. Но это же рано или поздно закончится. И даже люди, которые не выходят из дому, они смотрят на платежки. А платежки – большие цифры. И каждый человек, который смотрит платежку, он понимает, что они не будут голосовать. Они не будут слепцами и не будет 73%. Тогда был рейтинг. Мы же все с вами понимаем, что самые настоящие рейтинги – они в столах, а они не на таблице. И я думаю, что они также понимают, как любая политическая сила, свои реальные рейтинги. И они реально готовятся. И все, у них все проекты, они популистические. Я уже даже не буду говорить, а хочется о многих законах сказать. То есть они все популистические. Что касается обменять кресло, социальная политика, у нас, грубо говоря, ее практически нету. Всегда выделяются маленькие бюджеты. У нас планируется меняться министр социальной политики. А мы же платим налоги. А если мы платим налоги, то, значит, должна быть что? Лояльная политика для нас. Должна быть социальный пакет для населения. У нас нет. У нас убрали субсидии. Где логика? Убирать субсидии, повышать коммунальные? Не прибрали их, ну, зменшили, але там же... Это одно и то же практически. Учитывая, как сейчас мировое подорожание газа, что у нас вообще внутренняя политика в стране, и у нас именно корпоративные компании составляют ценовую политику газа, то нужно думать про свой народ. Поэтому нужно поднимать социальную сферу. Але тут, якщо ми говоримо про Міністерство соціальної політики, якраз про Марину Лазебну йде мова, так. Що, можливо, її будуть якраз змінювати. Так, ми говорили про лояльність, а тут виявляється, що ви, як оцінюєте Міністра соціальної політики, не недоопрацьовує, тому саме міняють Лазебну? Я думаю, що вона десь оступилась. І тому піпа, і тому так з неї буде, що вона не лояльна десь, вона не лояльна. Щось вона не так зробила, і тому я думаю, що крісло під нею шатається. Ну просто не саме міністерство не допрацьовує, тому що керівниця не так щось робить, а можливо, можливостей не дають робити те, що вона, можливо, пропонує. Бачите, ми все гіпотетично, бо ми не знаємо навіть програми уряду.